Всім привіт! Це Леся Кімчук з гурту «Автер Его». Хочу залишити відгук в вокальній школі Алекса Шелеста. Я дуже рекомендую цю школу, бо це крутий варіант, як можна апрувати, розвинути свій вокал, якщо ви вже цим займалися, або почати його розвивати і зробити це, що найголовніше, в дуже короткі терміни. Тому що я вже, наприклад, за декілька занять зміг поправити якісь лажі, які мені не подобалися в своєму вокалі, і зміг розвинути діапазон вокальний на дуже багато. І за це я дуже вдячний Алексу, тому що він дійсно знаходить підхід і, що найголовніше, може пояснити таку складну штуку, як вокал. Тому безумовно раджу.